Забути про тести і повернути випускні іспити. Назад в освітнє минуле пропонує повернутися комуніст, перший віцеспікер Верховної Ради Ігор Калетник. Переконує, система незалежного зовнішнього оцінювання просто себе не виправдала. Чому парламентареві так не подобається тестування і що з цього приводу думають учні, їхні батьки та викладачі? Дивимось далі у сюжеті. Вона не вірила у свої знання, бо вчилася у сільській школі на Волині. Тести зробили свою справу. Катерина отримала високий бал і зрозуміла, зможе конкурувати з іншими абітурієнтами на рівні. Тепер вона на четвертому курсі одного із кращих вишів столиці. Щось більше, ніж обласний вуз, я не могла собі навіть уявити. Але коли здала ЗНО на дуже високі бали, то побачила, що я можу ризикнути, можу спробувати. І подала свої документи в 5 дуже престижних вузів. Катерина та її ровесники були одними з перших, на кому 2008-го випробували зовнішнє незалежне оцінювання. Тож дівчина переконана, повертати іспити в школу і виші немає сенсу. Натомість колишній митник, а нині перший віце-спікер Ігор Калетник раптово почав критикувати зовнішнє незалежне оцінювання і навіть задумав скасувати його. Лише 20% школярів підтримують систему ЗНО. В той же час, як 80% учнів виступають категорично проти тестування в нинішньому вигляді. Серед основних скарг школярів – складність запитань у тестах і неоднозначність відповідей на них. Через це не всі учні, які впродовж року вчилися відмінно, успішно складають ЗНО. Заява парламентаря здивувала передусім соціологів. Вони не розуміють, хто, коли і кого опитував. Ці дані кардинально протилежні останнім соціологічним дослідженням. Можна спитати, чи подобається їм, що задають уроки. Очевидно, що 98% скаже, що їм це не подобається. Вступні екзамени – це хабарі і нерівні можливості. Тому скасування тестів – це ніщо інше, як бажання відволікти увагу від нагальніших проблем, переконана голова парламентського комітету з питань освіти. Ми маємо катастрофічну ситуацію з бюджетом, запланованим на 2013 рік. Сьогодні вищі навчальні заклади не знають, як вони будуть сплачувати комунальні послуги. Сьогодні місцеві органи самоврядування далі думають про те, як їм скорочувати мережу шкіл, тому що вони знову недофінансовані. Експерти натомість погоджуються, зовнішнє оцінювання недосконале і його треба ще доопрацьовувати. Спершу достатньо буде переглянути зміст завдань і запровадити багаторівневі тести. Неможливо пропонувати один і той же тест математики тим, хто вступає на механіко-математичний факультет університету і на факультет, де готують учителів трудового навчання. Ті, хто за рік-два вступатиме у вищі навчальні заклади, поки не можуть до кінця оцінити усіх переваг і недоліків тестування. Однак кажуть, тести для них були б легшими. Вступ у вуз – це буде набагато легше складати тести, аніж екзамени. Просто так легше. Вон там АБВ і все. Почеркнув, написав, все. Заяви з високих трибун не просто струс повітря. Ректори вищих навчальних закладів підозрюють, комуністи намагаються прозондувати ґрунт, а потім і станцювати під дудку міністра освіти. Йому тестування як кістка у горлі. Дискредитація зовнішнього незалежного оцінювання, насправді, це політика нашого міністра Дмитра Табачника. І я думаю, що це така цілеспрямована кампанія на дискредитацію ЗНО. І що таке зовнішнє незалежне оцінювання? Це єдиний приклад системних позитивних змін. Щоб не хотіли учні і не заявляли експерти, останнє слово буде за Міністерством освіти. Воно поки ініціативу комуніста не коментувало. Тиває очікує, що відповісти як противникам, так і прихильникам тестів міністр Дмитро Табачник зможе вже за кілька днів. Олена Фанасьєнко, Данило Городецький, Тиває.